На річці Південний Буг лебедя, що ходив кригою, побачили місцеві жителі і зателефонували на номер телефону комунального підприємства «Парки і сквери», розповідає інженер Тарас Панасюк. Він знесилений, не може летіти. Ми приїхали, да, дійсно по льодові ходив знесилений лебідь, але він довго ходити не міг, він пройде і присяде, пройде і присяде. І ми його забрали в зоокуток, його нагодували, зразу напоїли. Птах – дорослий самець, якому більше року. Його поселили до молодших за віком лебедів, які мешкають в зоокуточку. Прийшов ветеринарний лікар, оглянув його і зауважив, що в нього є на крилі рана, але яка вже була давно, і вона вже загоїлась. За його словами, можливо, через рану знесилений птах не зміг вчасно восени вилетіти зі своєю зграєю на південь і через це опинився взимку на кризі. Скоріше всього, десь в нього була рана ще, може, з осені, і він не зміг правильно підготуватися і вилетіти разом з всіма лебедями в теплій краї. І тут залишився, і, може, спробував був летіти далі, але не вийшло. До товариства місцевих лебедів, що мешкають в зоокуточку, лебідь звик швидко та перебуватиме тут до весни, каже Тарас Панасюк. Далі в теплу пору року вирішить, чи залишатися тут, у Хмельницькому, чи відлетіти. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.